Козацькі забави селян. У Сокільниках чоловіки з усієї Львівщини визначали, хто ж з них справжній козак. Учасники запекло змагалися у підніманні ваги, метанні, переміщенні возу, перетягуванні линви та вправі чумаки. За право лідерства боролися команди з 12 районів області. Фаворитами козацьких забав став Мостиський курінь, друге місце посів Старосамбірський курінь. А от на третій позиції зупинилася команда із Дрогобичини.